Моя бабуся по материнській лінії Назміє Курсіїд Хз народилася 1 вересня 1931 року в селі Уркуста Балаклавського району. В 13 років була депортована. В 1990 році повернулася до Криму. Має 6 дітей, 14 внуків та 22 правнука. Мій дідусь Сервер Осман Огло по батьківській лінії був висланий в 14 років з Криму, з села Байдар, нині Орлини, Балаклавського району в Узбекистан. За місяць після депортації помер його дідусь, бабуся, мама і 3 рідні сестри. У 1987 році разом з дружиною Шефіка Мустафа Хезен повернувся до Криму, в село Сали, нині Грушівка, Судакського району. Зараз їхні діти і внуки живуть в селі Байдар, селі Сали та Кучу-Козень. Я пам'ятаю. Мій дідусь по материнській лінії Арбузов Емір Асан Ісметович народився 12 вересня 1942 році в селі Гаспера, Ялтинський район. Був депортирован 2 роки. Його сім'я потрапила в Узбекистан, в місто Самарканд. По дорозі померли 2 сестри. Залишився його брат з матір'ю. В 1991 році дідусь повернувся в Крим, в місто Старий Крим, а помер у 2015 році. 21 вересня у нього залишилося 3 доньки, 5 внуків і 1 правнучка. Я пам'ятаю. До 76-х роковин депортації кримських татар 18 травня 1944 року. Мій прадідусь по материнській лінії Аюф Ібраїм народився 19 лютого 1901 року в селищі Арпат Судакського району. У 43 роки разом з сім'єю він був депортований на Урал, звідки в 1961 році переїхав до Узбекистану. Він мав 9 дітей та більше 20 онуків. Помер він у віці 103 роки в Узбекистані. Моя прабабуся Усейнова Рамзія та прадідусь Халілов Муртаза народилися в селі Бюх-Москомія Балаклавського району. Як і весь кримсько-татарський народ, в 1944 році були депортовані. Незабаром прабабуся втратила матір та свою маленьку донечку. В 1973 році їхня родина намагалася повернутися на батьківщину, але радянський режим не допустив цього. Тоді вони прийняли рішення залишитися недалеко від Криму, в Херсонській області. В Крим вдалося повернутися тільки у 1987 році та нарешті залишитися у рідному селі Бюх-Москомія. Ми завжди повертаємось додому. Моя бабуся по материнській лінії Абляс Хази Бідріє народилася у 1935 році, 15 січня, у селі Буюк-Онлар, нині Октябрьськ. Була депортована у 9 років. У 1992 році повернулася до Криму. Має 8 дітей, 5 дочок та 3 синів, 11 онуків та 6 правнуків. Зараз живе у Симферополі. Мій дідусь Сулейман Оглу Ібран народився у селі Салу-Сала. У 13 років був депортований у Росію, Горківську область. У 1992 році повернувся до Криму. Має 8 дітей, 5 дочок та 3 синів, 11 онуків та 6 правнуків. Помер у 2016 році. Я пам'ятаю. Моя прабабуся з материнської сторони Ібраїмова Султан'є народилась у 1922 році у селі Кокташ, нині Синікам'янка, Білогірського району. У 22 роки була депортована з Криму в Узбекистан зі своєю родиною, мамою
Кушерфе, батьком Аджі Ібраїмом, сестрою Уміян, братами Талипом та Фіратом і з маленьким сином Умером, якому на той час був 1 рік. У 1989 році, повернувшись на батьківщину у Крим, село Садове Нижньогірського району, у моєї прабабусі було 6 дітей, 16 онуків, 29 правнуків, 8 праправнуків. У березні 1997 році вона померла. Мій дідусь Шукриджи Самадін Віліша Оглу був депортований з Криму, коли йому було 5 років. В родині з 5 дітей залишилося тільки 2. Повернувся до Криму з Узбекистану з моєю бабусею Заремою та 2 дітьми. Він в мене письменник. У кримських містах і селах на залізничних станціях встановлено пам'ятні знаки, що нагадують про трагедію кримськотатарського народу. Зараз в окупованому Криму пам'ять підзаборонена, але кожен знає, кожен пам'ятає про трагічну для кримськотатарського народу дату